Доброго дня усім, хто спостерігає за роботою нашого марафону, що має назву «Непереможний вітер». Я нагадаю, що з перших днів війни ми спілкуємося з різними людьми, аби ви отримували достовірну, перевірену інформацію. І останнім часом ставили собі за мету докладніше вивчити, чим живе Кіровоградщина локально на різних територіях. І відтак організовували зустрічі, або особиста була присутність, або працювали дистанційно з керівниками тих чи інших громад. І сьогодні така ж у нас відбудеться зустріч, ми говоримо із Приютівським селищним головою Андрієм Коломійцевим. Доброго дня, Андрію Олександровичу. Вітаю всіх. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні. І перш ніж ми почнемо з вами розмову, я скажу два слова для наших глядачів. Нагадаю, що Приютівська громада – це майже 12 тисяч населення і 25 населених пунктів. Тобто досить велика територія і чимало людей проживає на ній. Андрій Олександрович, чи змінилася ситуація з кількістю людей, що проживають у вас, у зв'язку з тим, що люди шукали тихого куточка на Кіровоградщині, і ви стали цим затишним місцем, де вони зупинилися надовго? Тобто не просто транзит, а залишились у вас жити надовго чи там на якийсь час? Звичайно, ми не стали виключенням. Приютівська громада відноситься до достатньо спокійних територій, де сьогодні ще можна себе відчувати більш-менш спокійно. Відповідно, з самого початку війни через Приютівську рухало біля 2000 людей. В основному це були жителі Харківської, Донецької, Запорізької областей, які шукали прихисток на одну ніч для того, щоб переночувати, поснідати і їхати далі. Але є відповідна кількість населення, це десь 1000 внутрішньопереміщених осіб, які залишилися і зупинилися і сьогодні знаходяться постійно на території Приютівської громади. Тому це в основному, звичайно, люди, які знайшли прихисток в приватних будинках. В нас немає великих гуртожитків, у нас немає великих населених пунктів, але це всі приватні будинки, які прихистили вимушених переселенців. Пане Андрію, ми спілкувалися з іншими керівниками інших громад. Я розумію, що ситуація може бути різною, ще й залежно від того, де розташована саме громада. Ті, хто більше так, ну, глибше живе, да, в області, там, на території області, туди люди свідомо їдуть залишатися жити. І тому у них може бути більше саме тих людей, які залишилися мешкати. Є транзитні, так би мовити, території, через які люди просто приїжджають, як ви сказали, відпочивають, рухаються далі. Але ми обговорювали, де тим часом все-таки заселяти людей, і йшлося про залишені будинки, і багато громад їх використовують зараз як помешкання. Чи робите так само ви, і як ви вирішуєте юридичний аспект цього питання? Адже в таких будинках все одно має бути якийсь юридичний статус. Давайте почнемо з того, що це дійсно складна юридична проблема. Пусті будинки – наші будинки, як то ми їх називаємо, безхозні будинки, звичайно, є скрізь, по всіх населених пунктах є. Дійсно, коли була навала, коли було дуже багато попиту, ми засіляли і ці будинки також. І частіше за все це були сусіди, які бачили, що поряд є пустий будинок, пускали туди людей. Ми, звичайно, допомагали вирішувати питання із компаніями «Обленерго», «Водоканал», для того, щоб були заведені якісь комунікації. Але ми юридично не могли оформити право власності, звичайно, на цей будинок, тому що ви правильно кажете, що в абсолютній більшості таких будинків є якісь власники, або можуть знайтися в майбутньому якісь власники. Тому такі випадки були. Сьогодні, коли вже немає такої великої кількості внутрішньопереміщених осіб, які потребують термінового розселення, це питання відійшло на другий план. Ми вже працюємо з будинками там, де є господарі. Тобто ми формуємо відповідні реєстри осіб, які бажають взяти до себе внутрішньопереміщених осіб. Ми зараз працюємо над тим, щоб максимально пришвидшити питання оформлення
безхозних будинків, а на це треба відповідно велику. На це треба час, але ми працюємо над тим, щоб безхозні будинки перейшли в комунальну власність. Після цього ми зможемо, відповідно, вкладати кошти в ремонт цих будинків і розміщувати там внутрішньо переміщених осіб або тих, хто буде потребувати відповідного розміщення. Ще раз повторюсь, процес складний, до кожного випадку підходимо індивідуально, але великих проблем із розселенням в нас ще не було, тому що ми по максимуму використовували комунальне майно, школи, садочки, які максимально задіювали для того, щоб прийняти одночасно велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, будь ласка, чи ваших людей, мешканців вашої громади багато виїхало з початку війни? І які настрої, чи повертаються люди назад? Проаналізувати складно, тому що Прютівська громада – це сільськогосподарська громада. Бізнес не зупинявся ні на один день. Постійно всі працюють, працює підприємство, працює сільське господарство, працює залізниця. По факту в нас зупинилася робота тільки в навчальних закладах, і в середніх, і в початкових, і в дошкільних навчальних закладах. За нашими розрахунками, можливо, виїхало десь там до 10% працівників, які працювали в комунальних закладах. Багато хто з них вже повернувся, але якась частина, давайте скажемо так, десь 5%, яка на сьогодні не повернулася. Ще раз повторюсь, дуже складно це сьогодні проаналізувати, тому що, як показує практика, бізнес не припиняв свою діяльність, практично всі люди мають роботу, все працює, і це, напевно, для нас сьогодні позитив. Ми можемо цим пишатися, що ми продовжуємо працювати далі. І втримали ситуацію, так. Андрій Олександрович, я знаю також, що ви допомагаєте хлопцям, які воюють з вашої громади, і підтримуєте їх тим, про що вони просять. Чи доводиться вам бути ініціатором такої волонтерської роботи, чи такі настрої в громаді, що люди самі ініціюють, а ви долучаєтесь? Як відбувається процес? Ви знаєте, я не перестаю пишатися населенням Прютівської громади, які з першого дня займаються допомогою, допомагають нашим військовим, допомагають переселенцям. Я багато звертаюся або багато працюю як з населенням, так і з підприємствами. Жодного разу я не почув якусь відмову від жодного підприємства, враховуючи, що сьогодні достатньо складна ситуація із сільськогосподарським бізнесом, але всі керівники підприємств чудово розуміють, що армії сьогодні треба допомагати. Це те, що я роблю особисто, коли до мене особисто звертаються відповідні військові і частини, над якими ми маємо шефство. Але ми продовжуємо працювати, населення і самостійно продовжує працювати. Наша культура постійно проводить заходи щодо збору благодійних внесків з подальшою підтримкою військових по всій Україні. Наше населення постійно займається підтримкою військових, від збору коштів до приготування їжі, приготування консервів, до плетіння сіток маскувальних. Тож йде широка допомога, широкомасштабна допомога, як з ініціативою селищної ради і моєї особисто, так і без моєї ініціативи. І я цим насправді дуже пишаюсь. Я знаю також, що ви маєте співпрацю з різними організаціями, які надають свою підтримку і вашій громаді, і тим людям, які стали жити у вас. Чи це ваша ініціатива, знову ж таки, вас знаходять, чи ви маєте виходити на якісь контакти і шукати певні фонди, чи то зарубіжні, чи то всередині України, аби отримали люди підтримку належну, стати комунікатором?
Останнім часом ми дійсно багато працюємо із різними фондами. Ми працюємо з Міжнародним благодійним фондом «Відродження», «Справедливість», фонд «Шлях до життя», «Реконструкцію та розвитку України», World Central Kitchen. Ми працюємо також з програмою «Юліт з Європою», ЮНІСЕФ, ООН, Координаційний центр Кіровоградської обласної державної адміністрації. Тобто ми працюємо з багатьма донорами. Насправді дуже багато донорів самі приходять і пропонують свою допомогу, і це дуже добре. Треба їм дякувати за це, тому що з їх допомогою значно простіше соціалізувати і обживатися внутрішньо переміщеним особам. Дякуючи їм, ми з певністю можемо казати про те, що ми готові прийняти до себе ще додатково внутрішньо переміщених осіб, а також завдячуючи тим, що в нас працюють активні спеціалісти, які мають досвід залучення грантів в різні сфери. Ми сьогодні маємо відносини з різними організаціями, які представлені в Україні, так і за кордоном, які допомагають нам особисто за нашу ініціативу. Є такі програми, за якими ми отримуємо відповідну матеріальну допомогу, тобто продуктами харчування, різними засобами індивідуальними. Також є фонди, які фінансують проведення різних заходів. І ми сьогодні працюємо активно по всіх населених пунктах. Ми отримали фінансовий грант, тобто грошовий грант на роботу з дітками, і сьогодні маємо можливість вивчати настрої серед дітей і покращувати відношення до патріотизму наших наймолодших жителів. Як, до речі, маєте намір починати новий навчальний рік? Чи вивчаєте думку з цього приводу громади? Що кажуть батьки? Готові віддавати дітей в школу? Дуже складне дискусійне питання. Для всіх. Звичайно, як керівник громади, ми робимо все для того, щоб підготувати максимальну кількість закладів освіти, в яких є хоч якісь укриття, чи це протирадіаційні, чи це надзвичайні найпростіші укриття. Ми над цим працюємо. У нас на території громади 10 шкіл, 7 із яких мають різного роду укриття. Ми зараз проводимо великі ремонти. Але остаточне рішення щодо навчання онлайн чи офлайн будуть приймати керівництво школи разом із батьками, тому що вся відповідальність сьогодні покладається саме на керівників шкіл. Я не можу сьогодні остаточно сказати, яка буде форма навчання. Ще є там трошки більше місяця. В цей час буде обстеження всіх наших укриттів. В цей час будуть багато дискусій з батьками. І яке буде прийнято рішення у батьків і у вчителів. Відповідно, таким чином ми і будемо організовувати навчальний процес. Сьогодні є питання, насправді, щодо опалювального сезону. І питання більше не в тому, що є там наявність чи нема наявність ресурсів щодо початку і реалізації опалювального сезону. Питання наявності чи відсутності взагалі пального в трубах. Якщо все буде добре, ми готові опалювати наші заклади освіти і проводити навчання. Також є питання сьогодні щодо підвезення учнів. У нас є багато шкільних автобусів, але ми розуміємо, що в будь-який момент наші шкільні автобуси можуть бути використані для різних цілей, які пов'язані будуть або там з мобілізацією, або з евакуацією. І від цього ніхто не застрахований. Сьогодні громадами і взагалі Україною керують військові. Навіть якщо ми розпочнемо навчальний період, в будь-який момент наші автобуси можуть бути залучені до потреб військових. Тому пальне дорого. Пальне теж дуже дорого зараз. Да, є проблема з пальним. Слава Богу, нема проблеми поки, або вже немає проблеми з наявністю пального.
але вартість пального дійсно сьогодні значно зросла. Ну, це все одно не основний фактор, від якого буде залежати форма навчання. Основний фактор, як я і сказав раніше, це безпека дітей, безпека вчителів, на яке треба сьогодні ставити найбільший акцент. І насправді я із розумінням буду ставитися до будь-якого рішення, яке буде прийнято батьками і вихователями, і вчителями в школах. Як вони приймуть рішення, так ми і будемо проводити таку форму навчання, ми будемо впроваджувати з 1 вересня. Звичайно, мені хотілося б, щоб це була очна форма навчання. Ми втомилися вчитися онлайн з початку пандемії, ще з 2020 року, але, напевно, пандемія не мала такого складного характеру або такої небезпеки, як військові дії, які ми маємо сьогодні. І обов'язково треба враховувати фактор невизначеності і фактор небезпеки від зброї, яку вона сьогодні несе. Це перше. І друге, це те, що навіть найпростіші укриття або протирадіаційні укриття, які будувалися ще, по суті, напевно, в радянські часи, вони не були розраховані на ту зброю, яка сьогодні використовується нашими загарбниками. Андрій Олександрович, про складні рішення. Зараз ми з вами говорили про те, що це рішення складне, але їх багато з початком війни. І в даному випадку ви вірно зауважили, що це рішення батьків і педагогічного колективу. Але ми говорили з вашим колегою Олександром Корінним, і він підтвердив, що так, дійсно, з початку того, коли війна торкнулася всіх куточків України, вже безпосередня загроза, так, життю і здоров'ю була людей, то доводилось ухвалювати складні рішення оперативно, і не завжди, скажімо так, закон або протокол дій був визначеним. Тобто доводилося десь вигадувати велосипед заново. Чи ви можете так сказати про свою практику керівника, якою вона є, скажімо так, за останніх півроку? Ну, напевно, ми не готувалися до війни, ми не знали, як це жити під час війни. І у нас трошки відрізняється ситуація між нами і тим регіоном, які фактично постраждали від військових дій, де проводились військові дії, де бізнес взагалі не працював, де були проблеми із комунальними послугами. У нас трошки краща ситуація. Тому я не можу сказати, що це було для нас дуже критично. Але в той же самий час, дійсно, на початку військової агресії, перші дні, ми хвилювалися за наше майбутнє, ми не знали, як будуть розвиватися події. Ми очікували, що найближчими днями військові дії можуть дійти до нас. І буквально протягом декількох днів ми дійсно приймали складні рішення, і вони в основному стосувалися всі безпекових питань. Це фортифікаційні споруди, це будівництво блокпостів, які потім, звичайно, втратили там свою необхідність, і велика частина була ліквідована з них. Але, тим не менше, ми сьогодні основну увагу своєї діяльності віддаємо саме безпековим питанням. Ми навчаємо наших жителів оборонятися, тримати зброю в руках, надавати першу медичну допомогу, готувати, як модно казати, бандерівські смузі. Да? У нас є власне добровільне формування територіальної громади, яке тісно співпрацює з територіальною обороною, з військкоматом, з поліцією. Ми кожного дня проводимо патрулювання наших вулиць, тобто ми в основному працюємо над безпековими питаннями. Щодо складних питань, слава Богу, що одноособово мені не приходилось їх приймати. В нас дуже хороші депутати, і при першій необхідності ми
збирали сесію, приймали рішення, хоча не дивлячись на те, що у мене є можливість одноособово приймати багато рішень, я намагаюся всі рішення важливі приймати саме за участю депутатів. Ми приймали складні рішення щодо переформатування видаткової частини бюджету. Да? Ті кошти, які ми хотіли направити на розвиток, сьогодні ми направляємо на безпеку. Ми закуповуємо необхідне обладнання, яке, можливо, нам знадобиться, якщо будуть якісь агресії на території громади. Ми будуємо за допомогою бюджетних коштів і за допомогою спонсорів будуємо фортифікаційні споруди, які можуть знадобитися нам в разі військових дій в нас на території. Ще багато питань, які нам приходиться вирішувати, які я не можу сказати онлайн, на жаль, вибачте. Але в тому числі, і які не зовсім мають законний характер, але повірте мені, все те, що сьогодні приймає всі рішення, які сьогодні приймаються на рівні громади, вони носять виключно безпековий характер, і ці всі рішення вони обов'язково погоджені з військовою адміністрацією, з правоохоронними органами, з прокуратурою, з СБУ. Тобто всі дії, які проходять на території громади, обов'язково погоджуються. Тут в чому особливість? Події випереджають законодавчу базу України в певних там аспектах. Так само зараз журналістам складніше працювати, тому що в таких обставинах журналісти не працювали ще. І так дійсно іноді доводиться в ручному режимі, радячись або ще якось знаходити рішення тому чи іншому питанню. Тому я розумію, про що ви говорите. На завершення нашої зустрічі сьогодні, як ви гадаєте, яка роль саме децентралізації і яка роль саме керівників території в обороні країни? Дивне ніби то питання, а насправді ні. Тому що є ситуативні такі події, які довели, що одна громада, люди, навіть не маючи зброї, зупиняли колони російської техніки. Тобто ми побачили сьогодні, що оця історія, коли громада опікується своїми питаннями, вона зміцнила людей, зміцнила громади і дала їм можливість навіть отаку відсіч ворогу дати. Що ви побачили про децентралізацію саме в контексті війни? Звичайно, я хотів би сказати сьогодні, що децентралізація, як завжди, дала дуже багато. Вона наблизила владу до населення, вона укріпила бюджети і дала можливість місцевій владі самостійно приймати, як ви кажете, складні питання щодо розподілу бюджету, щодо безпекових питань. Але все ж таки в даному випадку в питанні оборони власних громад дуже велику роль грає саме населення, саме люди. Я впевнений, що не було б мене тут на місці, то люди б захищали громаду, люди брали б зброю в руки, йшли захищати своє село. Як це було і на початку війни, ми ще не встигали поспілкуватися з населенням, а у нас вже на кордоні села виростає блокпост, і люди з рушницями, звичайні охотники. Мисливці, да? Мисливці, да, звичайні мисливці вже стоять на обороні села, і це дуже було класно, коли було повне взаєморозуміння між населенням, між правоохоронними органами, між військовими. Я ще раз повторюсь, що ініціативність нашого населення, вона значно випереджала нашу ініціативу, тобто наше керування. Таким чином, те, що дала нам децентралізація, це значно покращила відносини між владою, бізнесом і населенням. Тобто ми сьогодні напряму спілкуємося із бізнесом для вирішення складних питань, де бізнес може нам допомогти. Бізнес відчуває, що влада потрібна бізнесу, а ми відчуваємо, що ми потрібні їм. Да? Тобто у нас є повне взаєморозуміння сьогодні. Це, напевно, те, що дала децентралізація. Але все дуже багато залежить саме від населення, як вони відносяться до патріотизму, до своєї держави. І я мушу констатувати, що скільки ми не моніторили
діяльність нашого населення, діяльність підприємств. Слава Богу, що жодного випадку щодо сумнівів, патріотизму нашого населення і наших підприємств виявлено не було. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Така, знаєте, обнадійлива нота, ну, якби патріотизм, єдність. В сумі це обов'язково приведе нас до перемоги. Спасибі вам за розмову. Дай Боже нам, щоб швидше ми вже могли святкувати спокій на нашій території. А нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із Приютівським селищним головою, говорили про те, чим і як живе Кіровоградщина, саме в контексті окремих локальних територій. Слідкуйте за нашою роботою. Обов'язково буде цікаво.